Всем привет, с вами Дима Адидас. Мы на канале Дима Адидас. Сегодня прекрасная погода. И со мной кто ты? Хорошая работа. Так, пока що апокаліпсу немає. Я п'яний лежав в дитинстві, оце от набриження немає. Поки що апокаліпсу нема, всі живі, коронавірус на дворі. Воздух поки присутствує. Все нормально. Біткоін, скільки тисяч? 56, по-моєму. Ще не сотка. Ну я предсказую, що вона буде сотка. У 2021 році біткоін буде 100 000 доларів. Пиздец. А ми з ним не дамо.